Салют! З вами Михайло Чорновол. Сьогодні хочу розповісти вам щось цікаве! Хотіли більше дізнатися про загадковий, магічний та іноді небезпечний світ кіно? Тоді у мене чудові новини. Зустрічайте! Воля Сіне Плюс кінофан, огляд крутих фільмів, історія створення, рекомендації для вас, новинки. Та класика кінематографу будь у курсі на каналах Воля Сіне Плюс та на нашому ютуб-каналі Воля.